Ні Конашевич Сагайдачний, ні Хмельницький, ні Пилип-Орлик, ні Мазепа, ні Полуботок, ніхто ніколи не говорив про створення української незалежної держави. Ніхто ніколи не говорив про створення держави. Всі говорили про відновлення незалежної держави. Київ – другий Єрусалим. І ця ідея, ця міфологема Київ – другий Єрусалим починається тут, починається як ідея про нову місію руського народу. Руський народ тільки похрестився, він молодий християнський народ, але він бере на себе цю відповідальність, цю місію нести нові цінності. Міфологема Київ – другий Єрусалим буде боротися з міфологемою і бореться до сьогоднішнього дня. Москва – третій Рим і бореться до сьогоднішнього дня. Ми колиска цінностей, вони імперія. І тому могила відновлює Софійський собор. Не будує новий, а відновлює Софійський собор. Мистецтвознавці називають це «вдягає в барокові шати». Оця Діва Марія, Марія Оранта, з піднятими в молитовному жесті руками, 1000 років вас тут чекав. Вас, кожного з вас конкретно, щоб подивитися вам в очі і сказати, все буде добре. Буде любов, буде щастя, буде мир, буде спокій. 11 століття. Вона збудована, зроблена в 11 столітті. І от вона 1000 років вона чекала, щоб ви до неї сьогодні прийшли. Це називається стіна Нерушима. За великою київською легендою, доки стоїть стіна Нерушима, стоїть Київ. Доки стоїть Київ, стоїть Україна Русь. Це ви думаєте, що ви придумали на стінах писати графіті і на партах корябати? Ні. Давня людина так само писала тексти. І вони просто неймовірні. Їх 7,5 тисяч надписів. В «Руській правді» написано, що дряпання стін карається смертною карою. Саме тому на стінах собору 7,5 тисяч надписів. Нічого в Україні не помінялося. Да? І це все для того, щоб ваша душа почала думати. І це для того, щоб ваше тіло, ваші мізки почали включатися. Церква працює з вашим оком. Церква прекрасно розписана. Працює з вашим вухом, співають хори. Працює з вашим носом, бо свічки пахнуть, трави пахнуть, які сюди приносять. Міро, ладан. Працює ваше тіло, бо ви стаєте на коліна і піднімаєтеся. І це не ми придумали інтерактив, і це не ми придумали втягувати людину. Да? А це робота з свідомістю, робота з тілом, робота з цією красою. Очевидно, що Діва Марія дивиться не тільки на Михайлівський собор, а що вона дивиться нам з вами в серце. Кожному з вас, кожному в очі і в серце. Можливо, серед вас майбутня президентка України, можливо, наступний мер Києва, можливо, міністр культури України. Я хочу, щоб ви це відчули. Нам це не належить. Нам це дали потримати. Потримати, щоб ми передали наступним поколінням. Нам є чим пишатися. Ми велика європейська нація, велика європейська культура. Пам'ятаєте Діву Марію? Поки стоїть стіна Нерушима. Пам'ятаєте? Марія Оранта. Стоїть Київ, стоїть Україна, Русь.